Але це все не важливо, бо Павер, перебивши всіх зомбі, побачила Денджі і, відчувши, що від нього тхне псінай, сказала, що скільки їй подобається собаки, вона готова його підлікувати. Безкоштовна медицина в Україні така чудова, але ж не за просто так лікує. В обмін на це вона каже, що Денджі має їй служити все своє життя. Але не дає завершити контракт їм доволі знайома нам особа, яка бере під контроль цих двох аболтусів і влаштовує їх у супер успішну контору під